Ради реалізується проєкт «Шкільний офіцер поліції». Що це таке? Це поліцейські патрульні постійно, щоденно відвідують навчальні заклади, кожного дня проводять заняття на різноманітні тематики. Тематики закріплені у методичному посібненні, який виданий спільно із Міністерством освіти та Національною поліцією. Там є теми для початкових класів, для середніх класів, для старших класів. Це і безпечна дорога до школи, і відповідальність неповнолітніх за вчинення правопорушень, протидія булінгу, шкідливий вплив наркотиків і так далі, і тому подібне. Тобто для кожного віку ми підбираємо відповідну тематику для того, щоб це було дітям цікаво, для того, щоб вони могли задати різні питання. Всього у нас працює 5 шкільних офіцерів поліції. Звісно, це зовсім небагато, оскільки в нас в місті Полтава 40 шкіл, то десь на кожного припадає приблизно по 8 шкіл. От. Але з січня по травень 2023 року проведено 632 заняття в закладах шкільної та дошкільної освіти, вищих навчальних закладах, коледжах, технікумах, закладах професійно-технічної освіти, охоплено 18530 дітей. Крім цього, постійно проводяться зустрічі з педагогічними колективами та батьками. За ці роки налагоджена тісна комунікація із закладами освіти. Кожного директора школи є наші номери телефонів, і у випадку чого вони одразу ж напряму телефонують. Це не завжди правопорушення, іноді вони просто телефонують для того, щоб проконсультуватися з тієї чи іншої ситуації. Тому ну, ми, скажімо так, раді, що є така співпраця, і це досить таки дієво.